Тканинні красуні ляльки у вбраннях, що презентують традицію чернігівської вишивки, керамічні пустуни тваринки, що чарують своїм звучанням, та кремезні дерев'яні дитячі забавлянки. Проект «Етніка», створений Чернігівським історичним музеєм імені Тарновського, оновив експозицію та запрошує на гостину чернігівців і гостей міста, аби познайомити їх з традиціями чернігівської народної іграшки. У нас обновилася наша хата, тут таки з'явилися більше літні мотиви, тобто вже прийшли, ну і продовжуються власне літні свята. Тут у нас була перед цим великодня хата, ми її оновили, і Олена Трухан подала дуже гарну ідею зробити її ляльковою, такою дитячою, теплою, літньою хатою. Тому сьогодні на виставці представлені і дитячий одяг, і іграшка. Вони такі по традиційному типу змотані, вони без ручок, ну от такі, як мають бути. В експозиції виставки представлені роботи трьох майстрів, які працюють у різних мистецьких напрямах. Ольга Костюченко, майстриня вишивки на етніці, представляє традицію чернігівської розшивки і тканинної іграшки. У роботах Ірини Кришталь, майстрині гончарної справи, втілені особливості тогочасної керамічної дитячої забавлянки. Дерев'яні іграшки Андрія Каменецького, майстра різьблення по дереву, ознайомлять із традиціями Чернігівщини в цьому напрямку дитячих розваг. Іграшка з тканини, іграшка з трав різноманітних, потім керамічна іграшка, свищики, це в першу чергу, і дерев'яні іграшки. Оце все воно, що в нас представлено, це з давніх часів характерно для нас. І сучасні майстри цю традицію, можна сказати, що продовжують. Та продовження традиційної народної іграшки, за словами майстрині Ольги Костюченко, в руках сучасних майстрів набуває досконалості і естетичної краси. Адже в давнину дітвора, яка переважно й була автором іграшок, свої забавлянки робила спрощено, на швидкоруч. Там уже як вони собі уявляли, так вони собі її тулили, бо то такими витворами мистецтва ж важко назвати, просто щось уявне таке. А майстри вони вже трансформують, якось висловлюють свою уяву в своїх творах. Ознайомитися з традиціями народної іграшки може кожен охочий у робочі години Чернігівського історичного музею, відвідавши виставку «Етніка. Майстерність з глибини віків».